сьогодні вирушила в Київ з початку війни, з 24 лютого минулого року. Не вирушала взагалі нікуди своїм автомобілем. Сьогодні я виїхала, але трошки похмурий сьогодні день. Але це взагалі нічого не змінює. У мене прекрасний настрій, тому що я побачу своїх дітей, побачу онука, побачу столицю, погуляю в Києві. Взагалі важко жити в таких умовах, коли нищиться все. І ось я у Києві. Ми зараз прогуляємося центром Києва, його вуличками. Ось попереду Бесарабський ринок. Ми повертаємо на Хрещатик. Це неділя, вихідний день, але на Хрещатику людей зовсім мало. А це центральний універмаг. ЦУМ, як ми його звикли називати. Історія Києва понад 2500 років. Тому не дивно, що це місто старовинних архітектурних будівель, пам'яток, легенд. Як живе Київ під час війни? Коли немає сирен, тривоги, то продовжується звичайне життя. Люди йдуть в своїх справах, їдуть авто, працює метро, магазини, кафе. А це оперний театр. Навіть якщо вам не подобається опера, то все одно варто побувати у цьому театрі. Праворуч видніється Володимирський кафедральний собор. Це храм-шедевр з архітектурно-мистецької точки зору. Спорудження храму розпочалося в 1862 році, а закінчилося в 1882 році. 20 років велося будівництво. Свято-Володимирський собор – це велична, духовна і мистецька пам'ятка українського народу. Він несе нам і нашим нащадкам великі і вікоповні події християнської історії. Ми на бульварі Тараса Шевченка. Бульвар фактично прокладений на початку 1840-х років, відповідно до генерального плану Києва 1837 року. А це Київський національний університет імені Тараса Шевченка. 31 грудня 2022 року рашисти черговий раз обстріляли Україну. Вибухова хвиля пошкодила модерністський комплекс біо- і геофакультетів і вибила унікальні вітражі 1986 року. Авторкою цих вітражів є видатна українська художниця Лариса Міщенко. Вітражів у корпусі було 10. А вціліли лише 3. А пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку вцілів. Ось в такому скафандрі. Його врятували. Парк Шевченка. Тут завжди багатолюдно. А на дитячому майданчику грається дуже багато дітей. Внаслідок ракетного удару, який Росія завдала по центру столиці 10 жовтня 2022 року, були знищені дерева, газон і оцей дитячий майданчик.
парку Шевченка 162 роки. Він був, є і буде ще кращим. Ці руїни і цей біль пробачити не можна. І в одному чудовому закладі нам вдалося скуштувати український борщ, який визнаний ЮНЕСКО. А це костел в неоготичному стилі Святого Миколая, побудований в 1909 році.
українським та польським архітектором Владиславом Городецьким. У 1936 році радянська влада закрила костел і споруду використовували як господарське приміщення. У 1978 році будівлю костелу віддали під створення Київського будинку органної та камерної музики. 3 вересня 2021 року в костелі виникла пожежа. Пожежу ліквідували за 1.5 години. За добу після пожежі українські компанії пожертвували 18 мільйонів гривень на відновлення костелу. Вулиця Саксаганського, машин майже немає. Є декілька машин, але то не той потік, який був колись раніше. Опустіли великі вулиці, немає заторів. Так війна вплинула на життя столиці України.